Про червону зону в обласному центрі Волині говоримо сьогодні у програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Гостя сьогоднішньої студії – заступниця Луцького міського голови Ірина Чебелюк. Доброго вечора. Доброго вечора. Власне, розкажіть, в принципі, які обмеження діють, є чинними у червоній зоні? Обмеження, які діють у червоній зоні, це їх є досить великий перелік, але найосновніше, що на що би я хотіла би сьогодні звернути увагу, це для наших мешканців громади, в першу чергу, це носіння масок. Захисної маски, причому правильне носіння має бути обов'язково закритим і частина рот і ніс. Тобто правильне носіння маски – це є обов'язковим. Маска може бути як медичною, так і власноруч виготовлена, і респіратор, тобто будь-який індивідуальний засіб захисту. Ще однією вимогою, яка ставиться до організації життєдіяльності в громаді, в всіх підприємств, організацій – це забезпечення дистанції, антисептики, миття рук, відповідно, всі ті елементарні вимоги, які в побутовому житті існують. Однак існує ряд обмежень, які ще й характерні для суб'єктів господарювання і для отримання послуг мешканцями громади. Це, відповідно, чим відрізняється зараз червона зона від тієї червоної зони, які ми періоди вже переживали. На сьогоднішній день у нас є можливість, що може функціонувати повністю все місто і відновитися господарська діяльність тільки в одному випадку, якщо продавці або надавачі послуг, а так само покупці або споживачі послуг мають зелений сертифікат або довідку про те, що вони перехворіли, довідка може має термін 105 днів, тобто від моменту одужання людини, а також ПЛР-тест, який дійсний 72 години. Тобто у випадку забезпечення саме таких умов всі можуть працювати в звичному режимі. Але знаємо, що в Луцьку все-таки червона зона не така, як в інших містах теж, тому що є певні і послаблення для містян. Які вони? Ви маєте на увазі про транспорт. Насправді, я не розцінювала б це як послаблення, тому що постанова Кабінету міністрів, яка регулює у нас червону зону, вона визначає, чітко прописано, що для громадського транспорту, а саме міського, міжміського сполучення, не застосовується норма щодо пред'явлення ковід-сертифікату зеленого, тобто наявність двох вакцин в людей, або довідки про те, що людина перехворіла, або ПЛР-тесту, не вимагає. Відповідно, в зв'язку з тим, що деякі міста застосували цю норму і посилили цю відповідальність. Тобто ми не порушили постанову Кабінету міністрів, ми діємо в рамках чинного законодавства, тобто ми не посилювали заходи, які діють в межах червоної зони. Чому виник такий ажіотаж навколо саме цієї норми і про Луцьк заговорили як про місто, яке послабило карантинні вимоги? Я навіть процитую заступницю голови Волинської ОДА: рішення Луцька пускати у транспорт людей без щеплень незаконне. Ми не говорили про те, що ми пускаємо людей без щеплень. Мова ведеться про те, що на перевізника або на водія, який надає послугу, не покладено обов'язок щодо перевірки таких документів у людей. Тобто, так як діє для суб'єктів господарювання, люди не можуть зайти, наприклад, в магазин, не пред'явивши сертифікат, то в транспорті ми цю норму не застосовуємо. І це нам дозволяє робити постанова Кабінету міністрів. Вона не вимагає. Вимога щодо пред'явлення таких документів ставиться лише до перевезень, які стосуються міжнародних, а також міжобласних. Відповідно, чому ми загострили на цьому увагу? Саме в п'ятницю в засобах масової інформації, в інтернет-джерелах та певних ресурсах було опубліковано, що в міському громадському транспорті має вимагатися цей перелік документів, який я щойно озвучила. Місто Луцьк, не маючи транспортні послуги міського сполучення, відповідно, не може підпадати під дію цієї постанови, і рішення місцевої комісії, таке рішення не було прийнято. Відповідно, в суботу ми зібрали місцеву нашу Луцьку міську комісію ТЕБ-ТНС, і в якій ми обговорили, на якій ми обговорили ряд питань, які стосуються питань запровадження червоної зони. Протягом це засідання тривало більше як годину. На цьому засіданні були присутні представники різних органів виконавчої влади міської ради, а також представники державних органів, такі як поліція, Держпродспоживслужба. І відповідно було обговорено ряд питань, які стосуються запровадження червоної зони на території Луцької міської територіальної
територіальної громади. Ми обговорили питання щодо роботи ринків, навчальних закладів. Ми обговорили питання щодо роботи і органів місцевого самоврядування. Тобто був ряд питань. І одне із питань – це була робота транспорту. І в світлі тих обставин, що це було на слуху у всіх лучан, люди не знали, яким чином буде надаватися послуга по перевезенню. Саме міський голова, з ініціативи міського голови, який в п'ятницю зініціював це засідання і таке рішення щодо роз'яснення людям і інформування людей про те, що ми не будемо посилювати вимоги червоної зони щодо надання транспортних перевезень, і стало підставою викладення в протоколі комісії одного із пунктів, яким ми зазначили, що рекомендовано в транспорті людей, щоб вони здійснювали ті перевезення. Люди мають бути в захисних в засобах індивідуального захисту. Все. Вимоги щодо надання тих чи інших документів не можуть бути. Однак поліція і Держпродспоживслужба, тобто контролюючі органи, мають право здійснити перевірку в будь-який спосіб, як це їм зручно, і навіть на вулиці можуть перевірити документи. Але є багато і, так би мовити, хейтерів цього рішення, адже кажуть, що все-таки кількість хворих збільшується в транспортних засобах, найчастіше, найпростіше заразитися на коронавірус. Що про це скажуть? Ми ж дотримуємося вимоги, і ми її не скасовували, ніяким чином не нівелювали. Це про те, що пасажирські перевезення мають надаватися лише сидячі місця. Тобто ми вважаємо, що цих заходів достатньо для того, щоб вберегти людей від поширення ковід-інфекції. Однак, якщо ми проаналізуємо ситуацію по всій Україні, давайте подивимося статистику. Чи одна з областей виведена з червоної зони станом на сьогодні? Ні. Чи одна з областей зменшилися показники захворюваності перебування в червоній зоні? Ні. Тому в нас десь є така, от мене особисто думка, наприклад, про те, що найефективнішими заходами, коли абсолютно можуть бути подолені, не можуть бути подолені, а якісь бути ефективним заходом, це ті заходи, коли абсолютно всі сидять вдома, той карантин, який ми переживали в березні місяці. Однак на сьогоднішній день, я думаю, що люди не готові до цього знову ж таки, тому що хвороба не настільки прогресує, як було раніше. Чи усі автобуси вийшли на рейс? Чи були все-таки такі транспортні засоби, які через, можливо, невакцинованих працівників не змогли курсувати місто? У нас був дуже напружений вчора день, і ми не тільки по транспортних перевезеннях, а по закладах освіти і по багатьох установах проводили роботу щодо з'ясування інформації, чи зможемо ми забезпечити надання тої чи іншої послуги в громаді. Відповідно, по транспортних перевезеннях автобуси були виведені в рейси. Забезпечили, тобто перевізника задача була забезпечена надання транспортних послуг. Більше того, перевізники навіть зверталися, і ми запропонували їм, якщо буде в цьому потреба, ми будемо вбачати в цьому потребу, залучати додатковий транспорт. Перевізники готові надати транспортні послуги, тому що автобуси, хоч і зараз у нас курсують достатньо великі, однак сидячих місць в них не настільки багато. Тому ми готові додатково випускати транспортні одиниці, якщо це буде в цьому потреба, для того, щоб забезпечити якісні перевезення пасажирів. Проблем з вакцинацією у водіїв, наскільки я розумію, немає. Наскільки мені відомо, перевізник несе відповідальність, кожен роботодавець, за своїх працівників. Так, я, наскільки мені відомо, працівники вакциновані і послуги надаються. Далі про центр надання адміністративних послуг. Було дуже багато запитань, як він працює нині. Роз'ясніть. Так, насправді, вчора ми теж, скажімо, були певні такі якісь, можливо, роздуми на тему, як правильно запустити роботу ЦНАПу. Ми дуже ретельно вивчили всі постанови законодавства, яке регулює діяльність органу місцевого самоврядування, хоча ми вже готувалися там в суботу, ми опрацьовували документи до роботи в червоній зоні. Відповідно, посадові особи органу місцевого самоврядування не включені в постанову для обов'язкового вакцинування. Однак, попри це, працівники Луцької міської ради майже, досить великий відсоток, у нас незначна кількість людей залишилась невакцинованими, провакциновані. Відповідно, працівники ЦНАПу вакциновані всі, які надають послуги, тобто працюють з людьми, вони є вакцинованими всі. Питання стояло тільки в тому, щодо вимоги пред'явлення тих же ж документів, які вимагаються, наприклад, при відвідуванні там закладу громадського харчування, тобто ковід-сертифікати, дві дози. Однак ЦНАП – це є теж органом місцевого самоврядування, вимоги немає
прописано щодо вимоги цих документів, тому люди абсолютно спокійно можуть скористатися послугою ЦНАПу, тобто за своїм власним бажанням. Хочуть вони за попереднім записом, можуть з'явитися на визначену годину в ЦНАП і отримати ту чи іншу послугу, або ж скористатися онлайн-послугами, які теж ЦНАП наш надає. Але знову ж таки, людина, яка звертається в ЦНАП, повинна бути двічі вакцинованою. Це є вимога, яка ставиться на сьогоднішній день практично до всіх мешканців громади, які хочуть скористатися послуги. Однак ЦНАП не перевіряє документів. Тобто, якщо цими повноваженнями у нас на сьогоднішній день наділені тільки контролюючі органи, ЦНАП послугу буде надавати, але у випадку перевірки, якщо, то в людей можуть запитати документи. Гаразд, якщо говорити про посадовців, чиновників Луцької міської ради, то ви вже сказали, що їм не обов'язково вакцинуватися, адже ті представники місцевого самоврядування. Але все-таки, яка ситуація з вакцинацією загалом? Загалом у нас досить позитивна тенденція. У нас небагато працівників, які мають протипокази або за власними переконаннями не хочуть вакцинуватися. Це одиничні випадки. Відповідно, більшість, практично, скажімо, там 90% міської ради у нас є провакцинованими. Є кілька працівників, які отримати мають буквально не так, якісь протягом кількох днів другу дозу вакцинації. Тобто ситуація така стабільна і не є кричущою. Однак, ще раз повідомляю, ніхто не відсторонений від роботи, абсолютно всі працюють, і ситуація спокійна, у нас немає гострого супротиву. Люди розуміють, відповідально відносяться. У нас ні міські голова, ні будь-хто із апарату не чинить тиску на працівників, ніхто ніколи не заставляє вакцинуватися. Тобто, це є власне бажання. Але, однак, ми звертаємо увагу на те, що ми маємо спільно подбати один про одного, тому що це справа, якою ми разом займаємося. Ми працюємо всі в одному закладі, тому, відповідно, ініціюємо, що все-таки відноситься з повагою, з відповідальністю до тієї роботи, яку ми робимо. Просто я знаю, що дуже багато людей апелювали до того, що представники місцевого самоврядування мають бути прикладом, і одні з перших, хто би мав бути зобов'язаний провакцинуватися, а їх в переліку немає. Як думаєте, чому так склалося? Тут, скажімо, можна тільки власну думку висловлювати і десь якісь здогадки. Насправді, ми теж і керуємося цим принципом. Ми публічно, відверто кажу, ні я, ні міський голова, ні будь-хто з апарату міської ради практично публічно не висловлювали свою позицію щодо вакцинування. Ми провакцинувалися, однак не є такою яскраво вираженою, скажімо, цей заклик. Ми розуміємо, що кожна людина свідомо має до цього підходити, і ми даємо можливість все-таки зробити цей вибір самостійно. Працівники міської ради, так, дійсно, провакцинувалися, ще раз наголошую, це невелика кількість працівників, яка залишилася невакцинованим станом на сьогодні. Однак вони теж свідомо відносяться до цього і надали, мають довідки, тому що їм теж користуватися потрібно якимись іншими послугами в нашій громаді, де потреба є в тому чи іншому документі. Як приклад, звісно, багато можна на цю тему говорити, однак тут, знаєте, це теж знову ж таки, моя особиста думка, я не розділяю цієї позиції щодо того, що не допускати, наприклад, в заклад там громадського харчування чи інший якийсь там ринок людей, які мають одну дозу вакцини. Тобто ми говоримо про те, що людина вже заявила про своє бажання вакцинуватися. Вона її отримала. З тих чи інших причин, станом на сьогоднішній день, наприклад, розпочалася червона зона, різні в кожного обставини. В когось якісь були певні обставини, можливо, планували якось там свій час, можливо, комусь були протипокази, тільки зараз змогли це зробити. Можливо, хтось і повірив в це, тому що було багато дуже таких різних і думок, і переживань в людей. І от, наприклад, станом на сьогодні людина отримала одну дозу вакцини, і їй отримати другу дозу, припустимо, через тиждень. І вона повністю обмежена у всіх своїх діях. Тут не можна говорити про протидію вакцинації, про порушення законів, які регулюють вакцинування. Однак на сьогоднішній день маємо те, що маємо. Люди, які одною дозою вакциновані, вони все-таки не мають доступу до певних речей. Але я знаю, якщо говорити вже про вчителів, що, наприклад, вчителі молодших класів з однією дозою вакцини не відсторонені і можуть працювати, якщо вони там викладають в перших-четвертих класах. Станом на 8 листопада інформація була така, що 50 вчителів відсторонені від своєї роботи. Чи правдива та цифра, яка ситуація сьогодні?
Так, дійсно, станом на вчора у нас було відсторонено від роботи 47 працівників закладів дошкільної освіти і 48 працівників закладів шкільної освіти, загальноосвітніх закладів, і 12 працівників позашкільної освіти. Насправді, це дуже така суперечлива ситуація щодо вакцинації однією дозою. Те, власне, я повернусь до тих слів, про які я говорила. У нас є перелік професій, які затверджені обов'язково до вакцинації. У нас туди відносяться центральні органи виконавчої влади, місцеві державні адміністрації та їх структурні підрозділи, заклади освіти. Це вузький перелік. Крім того, у нас є ще, і саме в цій постанові нас передбачено, що ці люди мають бути відсторонені від роботи, якщо вони мають лише одну дозу вакцинації. Але давайте не забуваємо про те, що є ще інше законодавство, яке регулює вакцинування. Наприклад, закон про захист від інфекційних хвороб, а також закон про забезпечення санітарного та епідемічного благополуччя населення, говорить нам тільки про те, що може бути відсторонене, застосоване лише, якщо є відмова і ухилення від вакцинації. Тобто норми законів суперечать нормі постанови. Є трудове законодавство. Відповідно, це не так просто відсторонити людину, яка має одну дозу вакцинації. Власне, я повертаюся до своєї особистої думки, позиції, що трохи неправильно відсторонювати від роботи людину, яка має одну дозу вакцинації. Однак, вчора ми виходили з ситуації, тому що відповідальність покладена на керівників закладів освіти, допустити до роботи чи не допустити до роботи. Відповідно, не допущені були до роботи лише ті, хто відмовив або ухиляється від вакцинації. Всі працівники, які мають одну дозу вакцинації, тобто навчальний процес у нас в школах був організований в садках таким чином, щоб забезпечити його виконання саме тими працівниками, які мають дві дози вакцинації. Тобто вчителі навіть старших класів, якщо вони мають одну дозу вакцини, вони можуть працювати і вони не відсторонені? Вони не відсторонені, але вони не працюють. Тобто ми ж перейшли на дистанційну форму навчання. У нас навчаються лише тільки перші-четверті класи. Ми забезпечили навчальний процес для цих початківців на базі педагоги, які мають дві вакцини, а старші класи, в зв'язку з тим, що немає такого відсотку, у нас педагогів 100% немає забезпечено двома дозами вакцини, людям декому через тиждень вакцинуватися, відповідно, вони у нас всі на дистанційній формі школи зараз перебувають. Якщо говорити про ринки, завершимо вже з освітою, яка ситуація нині там? Знаємо, що дуже багато павільйонів, точок не працює на ринку. Чому, яка от, власне? Власне, це є бажання, власне, суб'єкта господарювання. Тому що є вимоги постанови, про які ми вже з вами от говоримо, і саме комісія ТЕБ-ТНС місцева, вона не може послабити тих чи інших вимог, які передбачені постановою Кабінету міністрів. Вимога так і стоїть щодо наявності двох вакцин, тобто зеленого ковід-сертифікату або довідки про те, що людина перехворіла, саме для продавців. Це ми говоримо про продовольчу групу товарів, саме для працівників і для покупців. Тобто, якщо роботодавець може забезпечити роботу свого торгового місця саме таким способом, що його працівник буде вакцинований двома дозами. Питання тоді з покупцями. Якщо навіть і торгова точка буде працювати, чи матиме доступ, кожен зможе прийти і купити. На жаль, ні. Про збитки, наприклад, скільки Луцьк може втратити, перебуваючи у червоній зоні? Чи вже були якісь прорахунки? Насправді, ми ще станом на сьогодні не зовсім готові ці озвучувати цифри, тому що, знову ж таки, все залежить від того, наскільки бізнес швидко адаптується і наскільки люди швидко прийдуть до того рішення, що все-таки треба вакцинуватися. Ми спостерігаємо ті процеси, що в наших лікарнях зараз дуже велика хвиля пішла людей для того, щоб вакцинуватися. Але ми не знаємо статистику, я зараз не готова сказати про те, яка кількість, тому що вона динамічно змінюється щодня, про те, яка кількість у нас людей там отримала дві дози. Станом на вчора ми приблизно мали цифри по Луцьку, десь 30% мешканців громади вакциновані двома дозами.
Тобто це от співвідношення, ви розумієте, 30% – це є не така велика кількість для того, щоб нормально функціонували всі сфери діяльності. Те саме стосується закладів громадського харчування і так далі. Однак для мене, ну, кажу, знову ж таки, ряд питань щодо того, як можна було би правильніше, чи можливо не правильніше, а економічніше організувати життєдіяльність міста, якби не було цієї вимоги щодо 2 доз вакцинації. Яким сферам з економічної позиції буде найгірше? От, наприклад, якщо говорити про культуру, концерти, ми розуміємо, що є заборона, що нібито ви можете проводити, якщо весь колектив вакцинований, якщо всі гості вашого заходу вакциновані, але чомусь не ризикують і жоден концерт в Луцьку цього тижня, як мінімум, не відбувається, всі скасували або перенесли. Які ще сфери от в такій критичній, так би мовити, ситуації, коли от немає як працювати? Ну, культура – це так, один із таких, одна з таких сфер. Я вважаю, що тут досить так потужно постраждає це заклади громадського харчування, тому що досить багато людей планували і банкети, і якісь, ну, заходи. У нас незабаром новорічні свята. Ну, ми не знаємо, скільки триватиме червона зона, як свідчить практика по Україні, поки що нікому її не відмінили. Будемо сподіватися, що ми швидко вийдемо з цього етапу. Однак я вважаю, що теж постраждають ці сфери. Суттєво страждатимуть так само і заклади, які працюють щодо непродуктової групи товарів, продовольчої групи товарів. Тому що, наприклад, якщо ми говоримо про там, ремонт в квартирі, так і людина хоче придбати собі якісь певні там речі для того, щоб зробити ремонт, і вона не буде вакцинована, її туди ніхто не пустить в цей магазин. Чи навіть в великих торгових центрах можна експрес-тест на коронавірус зробити при вході, лише би люди зайшли і щось та й купили. Так, так, тому бізнес дуже зараз буде ефективно і швидко знаходити виходи з ситуації. Я думаю, що все-таки і лучани, і всі, взагалі все населення України зрозуміють, що у нас виходу десь немає, а треба таки жити далі і працювати, і функціонувати. Більш гірша ситуація, я б навіть зараз сказала, що в нас по області відбувається щодо вакцинації, тому що в Луцьку якось більш відсоток людей, які вакцинуються і здійснюють діяльність. Наскільки мені відомо, тому що, ну, теж дуже багато родичів живе в різних населених пунктах, то і ситуація з закладами освіти досить така плачевна. Ми якось так старалися все-таки, щоб наші заклади функціонували і працювали. Я думаю, що це зараз короткий такий час, тому що вже сьогодні в нас, наприклад, кількість тих людей, які були відсторонені вчора від роботи, вона вже зменшується. Тобто люди десь отримують якісь... І ми навіть перед ефіром з вами говорили, що Луцьк, можна сказати, незаслужено потрапив у червону зону, адже в нього ситуація з вакцинацією, власне, з хворими на коронавірус краща, аніж середня по області. Так. Чому так тоді? Чи можна якісь міста, чи, можливо, потрібно внести такі правки, що якщо, наприклад, візьмемо Львівщину і вже відомі там міста, які є вакциновані, наприклад, Моршин, там на 70%, то чому їм переходити в червону зону? Для чого їм тоді... Підтримую вашу думку, тому що деякий час навіть велася розмова про те, що Кабінет міністрів розглядав таку можливість і в МОЗі обговорювали, що все-таки, якщо вводити в червону зону, то громадами. Однак ця позиція десь не втрималася і, відповідно, так і залишилося, що якщо вводиться в червону зону, то вся область. Так, я абсолютно не погоджуюся з тим, тому що в Луцьку більш краща ситуація з кількістю, менша кількість захворівших, однак ми потрапили разом із областю. Сподіваємося, що це триватиме не так довго, і ми швидко повернемося. Власне, про тривалість. Одні кажуть, що 2-3 тижні – це максимум, а інші кажуть, отак, як ви от вже сказали про новорічні свята, які наближаються, тобто це вже триваліший період. Так. Поки що спрогнозувати, що буде далі, не можна. Дуже складно. Ми не знаємо, наскільки це триватиме. Однак, я ще раз кажу, аналізуючи те, що відбувається в Україні, ми розуміємо, що 2 тижнями ні для кого це не обмежується. Гаразд, дякую вам за сьогоднішню нашу розмову, дякую, що погодилися і на таку важливу тему ми сьогодні з вами обговорили її. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що гостею студії була Ірина Чебелюк, заступниця Луцького міського голови. Мене звати Наталка Коваль, це програма «Актуально». Побачимось.